Луцький національний технічний університет може втратити приміщення колишнього польського земельного банку. Його лучани краще знають як будинок офіцерів. Голова Волинської облдержадміністрації каже, що будівлю може назад відібрати Міноборони. Ми маємо досить багато вже випадків, коли Міністерство оборони через суд повертає собі власність ті об'єкти, які були передані, в тому числі постанови Кабінету міністрів. Щоб не створювати конфліктну ситуацію з будинком офіцерів, ми зробили паузу. Ректор ЛНТУ стверджує, що про повернення приміщення колишнього будинку офіцерів до Міноборони не може й бути мови. Цього не може бути апріорі, бо інакше це буде порушення, грубе порушення закону України. І навіть з цього приводу я вчора спілкувався не лише в своєму міністерстві, а й на вищих щаблях нашої державної влади. А ось спільно використовувати ми маємо, тому що є певні задуми. Через такі побоювання обласної влади Луцький політех втратив 1 мільйон євро грантових грошей. Відтак реконструкція колишнього будинку офіцерів знову відкладається. Один з епізодів, на жаль, не спрацював. Це нічого такого не відбулося, що ми не отримали зараз той 1 мільйон євро, тому що він піде, ну, ці кошти підуть на інші, наприклад, на вежу Чарторійських. Ну, таке бачення, наприклад, обласного керівництва і представника моніторингового комітету. Загальна кошторисна вартість – майже 25 мільйонів гривень. За вимогами міжнародних фінансових інституцій, певну частину грошей має виділити той, хто подає проект. Зазвичай це 10% від суми. ЛНТУ готовий виділити своїх 2,5 мільйони. За умови співфінансування зі всіх запланованих джерел – міжнародних та бюджетних – реконструкцію можливо завершити за рік. У планах ректора – створити тут культурно-освітній центр.